що за хуйня, блядь? Якесь масло, блядь. Це скуда? Наверное, з цього. Що? Може, блядь, з вихлопною вийти? Да, блядь, в натурі. Я вихлопну зняв і з циліндра масло полилось. Представляєш? Що жди? Блядь, вітер би зараз затащити в яму. Яку хуя там масло, блядь? А, я поняв, що не крутився коленвал. Повно масла і давлення, поняв? Не може крутитися із-за цього. Сука, коліно зняв, блядь, масло полилося з вихлопного окна, блядь. Представляєш, блядь? Заебись, блядь. What we do here is go back. А він же ж Ой-ё! твою мать! Повний! Піздець! Чисте масло, треба його злити. Пізда. Чого він, блядь, димить? Повний.